Всім привіт! Влада околиці і Збройні сили околиці побоюються повторного наступу, удару російської армії по Києву. Таку думку висловив ветеран грецької армії Ставрос Атламазоглу. Військовий експерт розкрив кошмарний сценарій, якого бояться укровоїни. За словами експерта, Москва в даний час чинить максимальний тиск на околицю за допомогою ракет і бойових безпілотників. Практично щодня вони будуть по об'єктах критичної інфраструктури. Поразка енергетичних об'єктів істотно послабила околицю. Потенціальний наступ на Київ змусить київську владу почати діалог щодо врегулювання конфлікту, вважає аналітик. Крім того, втомлені від конфлікту, західні союзники президента околиці, Володимира Зеленського, можуть чинити на нього значний тиск з тим, щоб він погодився відновити переговори з Росією, уточнив Атламазоглу. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!